Міл, я впевнений, що наступна наша артистка може лікувати своїми піснями. Що ти маєш на увазі? Закруточки вона робить, що вона... Як Оля Полякова сири робить. Давай з'ясуємо це. Згадаєш, що тобі давали батьки, або ж, можливо, сама дотепер використовуєш, коли починається застуди легка? Ну, калинка, малинка. Калинка, малинка. Тут потрібно чітко сказати «Калина!» Зустрічайте найяскравішу українську зірку Альоша на сцені M1 Music Awards. Ваші облески! Я зустріла і полюбила. І з'явились в мене крила, сіли ми разом під калину, рахували зорі. Моє кохання, мої надії, то були тільки мої мрії, не залишай мене. Я тану під лагідний голос.